Діти маленькі, голоса слабі. Якщо даже трохи смішно, то зміниться тихенько. Не жаліть області, будь ласка, до листати можна, щоб громче, а тихенько слабі. Ніхто не біжить. Все робимо так, як ми з вами вчилися, так? Все. Так. Ми всі сьогодні зустрічаємо у дружнім колі Новий рік. І щиро кожному бажаємо ще краще жити, ніж торік. Хай буде дім, мов повна чаша, і сміх дитячий в нім луна. Погляньте на ялинку нашу, немов красуня лісова. Чарівна. Так давайте скажем враз. Давай. У нашому садочку веселяться всі малята. Прийшла ту на ялинку. Все, кулька не смію. Заміна ялинку за руки. Танцювати. Добре, танцюй, а ми тобі допоможемо.
на валенки. У нас тут є валенки під ялинкою, а їх хтось загубив, мабуть. Чого вони без хазяїна під ялинкою, да? Чиїсь вони? Мишки приміряємо, дітки? Приміряємо мишки? Так, мишко, ну давай поміряємо валенки. Може вони на тебе прийдуться, але трохи великі. Поміряємо, дітки? Ну, давай, мишка. Давай, задирай ногу. О, мабуть, великі будуть, так, дітки? Ні, не підходить. Ну, добре, відпустимо мишку в рукавичку. Ведмедик прийшов. Дивись. Другом ялиночки.
все стопики. А кто руками сидит? Я мышь. Мышка с кроватью. Лапка кликатушка. Зайки побегайте. Я лисичка с историчкой. А ты кто? Я ведмеди. Я ведмеди. Я вам звісно. Зараз затанцюю. А ну попещемо нашому ведмедику. Не чує? Давайте ще раз. Глухий,
Давайте еще раз.
книжки, тобі віршики прочитають. Давай, ой, старенький, да. А свій віршик для дідуся розкаже Ярослав Андрич. Так. Яр, а він буде? Ні, це не це я. А ну, давай, дядя. Дідо знає, бачите? Хто знає, да. Це зимове. Голосно. Це ще волосся лято. Любчина лято. Так. Бодя Леночка прийшла, подарунки принесла. О, так молодець. Розкаже віршика Ярослав Август. О, тепер це Яр. Давай, Яр. Так, зайчик ще один, кажи голос. Ось нарешті. Ось нарешті. Все прийшло. Так. А я ще сіри, яка цікава, що таке малята. Ой, гарні, гарно. Так, Сабіночка розкаже віршики. До дідуся йди поближче і голосно-голосно розказуй. Вставай, вставай. В залі. О, голосно. В залі. В залі. В залі цвіту і потолу. Радісно. Багато нові лице. Дідуся молоду коло. На калата пана зе. Так, внучка розкаже віршика. А ну, жіди, внучко, Снігурочко, розкажи дідусю. Голосно і гарно. Ясно. Я Снігунька маленька, народилася в Ніску. Весела ніненька, дзвінки на кудушку. Зусі ні здаунки розвадим вос. Нього сукенка в курку. І за честь копала воз, нього є всього багато. І весечка, і вензоята, я не знаю, де він стоїть. Магнеція моком, і за честь перескоком. Я венка золотерка за кузяйний налоком. Олега, виходь, ось грожева книжечка. Стала там біяні. Падаюся сим. Лена, за вікно летять сніжинки. І сідають, так, і до дідуся. Дідусеві. Ану. Так, молодець, ти він такий сміливий хлопчик. Вставай, кажи. Дід Мороз в садочок. Так. Завітав. Він привіз ялинку з пишними гілками. З пишними, молодець, хороший дідусю. А тепер мишка для дідуся віршика. І мишку послухай. Вставай, мишку, будемо слухати твій віршик. Покажи. Вийшов Дід Мороз. Вийшов Дід Мороз хатинки. Лупини собі ялинки, нас чекає на сільську в голубому кожушку. Голубому! Молодець! Ой, молодець! Дідусю, сподобались тобі віршики? Дуже гарні, дуже. Діти гарно розповідали їх, молодці! А дітки ще хочуть для тебе пісеньку заспівати. Я послухаю. Стали на ноги, діти. Дідові пісня, молодці. А зараз ще віршика розкаже Діма. Так, давайте послухаю. Де Діма? О, який зайчисько. Так, давай. Слухаю. Боже. За вікном білий сніг, падає сосенки, а у залі сніг, то плала ленька. Ой, молодець. Ну, ведмедик ще віршика розкаже. Так, де ж мій? О. Я кажу, я її слова. Під іглу сокшу.
чай. Той садочок я купила, пікно вистрічаю. От, мама. Як прийшла до нас зима, часу для нудьги нема. Лижі, сніжки, ковзани улюбляють постани. Зимонька труснула, віде рукавом, землю всю укрила ковдрою сніжком. Землю всю укрила ковдрою сніжком. Відкривай постачата, зуєм ковзани, будемо кататись весело. А ви якісь ігри знаєте, діти? Знаєте? Гралися з ними? Так. І я з вами трошки погралася. Будете гратися з ними? Так. Будете? Молодці. Так. Ось дідусю є сніжка в нас. Ой, яка гарна. А я такої на вулиці не зустрічав. А в нас є. Є. Кругленька, м'якенька, пухкенька. І снігу зроблена. Що це таке, діти? Що? Сніжка, діти, кажуть. Знають, а я не знаю. Молодці, розумні ж діти вас. Так, ну що, пограємося? Так, так. Пограємося. Так, пограємося з дідусем. А ну, зараз дідусю чорну вазу покладе і буде гратися. А ну, приготовили ручки. А ви вмієте гратися в цю гру? Вмієте? А що будете робити сніжку? Що будете робити? Передавати ж чим скоріше в один край і в другий, добре? Так, щоб дідусь сніжки не догнав. А як ти доганяти? Мене такої на вулиці немає. Такі є тільки без блискавки. Так, ну, Снігурочко, передай. Передавай. А ну, швидше. Аня зачарована сніг. Аня, передай, бігом. Бігом, дід Мороз зараз хватить. Ай, бігом, швидше. А наші дітки спритніші за дідуся. Так, молодці, а ну давайте дідусь тут вже. Тут пограємося? Вже видирати цю сніжку. Так, а ну не тут як. А гра називається «Хто покликав?». Ану. Так, я зараз поясню, як в неї грати. Розкажіть. Дідусь закриває очі. Так. І не підглядає, чесно. Не буду. Чесно грає, знаєш. Чесно. Так. А хтось із діток позве дідуся. Ага. А він повинен відгадати, хто його позвав. Ну, давайте, то чесний. А тоді з ним ще й потанцює, якщо відгадає. Добре. Так, все. Закрили. Дідусь закрив очі, а хтось дідуся покличе. Дід Мороз! Таке ще знайоме. Дід Мороз. А це не Снігурка? Вона. Вона. Я внучку Снігурочку свою знаю. А ну виходь до дідуся, Снігурко, виходь до дідуся, будеш танцювати. А ну виходь, будемо танцювати, давай. Ручки свої. Дідусь пізнав, що ти, так? Да? Да. А я ось ще одна сніжиночка хочу потанцювати. Сніжиночка, то ще сніжиночку візьмемо. От молодь. Ну давай. І ще один. Дід Мороз. Ну, дідусю, а ну давай. Дід Мороз уже переплутав. Мабуть, всіх треба забирати, з усіма танцювати. А от молодь. Дідусю, а тепер ти, мабуть, заморився танцювати? Заморився. А ну, сідай, відпочинь. Можна,
Нам танець танцювали, аж прохолодніше стало, дідусю. Так, дідусю, так. А ще дітки заспівають тобі пісеньку одну, так, не знаю, стали на ноги, взялися за руки. Сидай. Не знаю,
знайшов? Ти знайшов валенки? Ні. Пішов діти шукати. Чи це ваші, чи це не ваші подарунки? Якісь готував, забувся. Ось діти, братки, не мати валенки. Валенки нові, гарні, старіні. Давай, дітка. Так, а дід Мороз не допомагати. Підряду сім давай, дісім. Давай, так, віддавай. І сідайте і чекайте. Давай, сідайте. Так, працівникам за те. Дякую. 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 Дякую.